Тернопільський гурт «Акорд» популяризує українську музику та прославляє наш край не тільки в Україні, а й за кордоном. Зараз квартет бере участь у фіналі польського телеконкурсу «Тільки музика». Там вони уже виконували пісню «Ой, чий то кінь стоїть» і здивували публіку своїм талантом. Чи переможуть наші краяни у конкурсі, залежатиме від результатів голосування. Тож підтримуємо наших краян. Весною наче цвіт, здравствуй, мать.